На часі тема дня. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо. 16 травня підтвердили COVID-19 у однієї з двох дівчаток, які разом із вагітною матір'ю жили у наметі поблизу Південного Бугу у середмісті Хмельницького. Ювенальна превенція поліції Хмельниччини на своєму сайті розмістила фото, зараз ви їх бачите, із місця, де проживала жінка із дітьми. До отримання результатів тесту ромська сім'я побувала у Хмельницькій дитячій лікарні, а дівчатка у Полонському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Усюди їх супроводжували представники ювенальної поліції, і нині вони на самоізоляції. Про це повідомив телефоном начальник відділу Сергій Цимбалюк. А хто і як дбає про безпеку ромських дітей під час карантину, нині з'ясовуємо із начальницею служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніною Магур. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Ніно, от оскільки ви погодились взяти участь у нашому ефірі, можу припустити, що особисто із дитиною, у якої підтвердили ковід, ви не спілкувалися? Ні, не спілкувалася. Особисто не спілкувалася. Однак все те, що стосувалося цієї сім'ї, і ще 3 неділі тому назад, можу розказати все достеменно, оскільки 3 неділі назад, знову ж таки, наші колеги ювенальна превенція знайшли бездоглядним і безпритульним старшого хлопчика цієї родини, як у нас на залізнодорожному вокзалі міста Хмельницького. Він також був госпіталізований, він був оглянутий у Хмельницькій дитячій міській лікарні і був влаштований у Центр соціально-психологічної реабілітації у Полонному. А у нього брали тоді? Так, у нього також тоді. І не підтвердився? Ні, так? Тоді нічого не підтвердилось. Ну і коли знайшли в середу минулу цю сім'ю, зрозуміло, що ми, захищаючи найвищі інтереси дітей, а саме збереження життя і здоров'я, і нам треба було забрати з умов, які загрожують життю і здоров'ю дітей, знову ж таки, ювенальна превенція, відвезли їх до Хмельницької міської дитячої лікарні, там взяли всі аналізи, їх там тримали добу, і у п'ятницю ми забрали їх до себе у полонне, в центр. А чому не дочекалися результатів? Чому не дочекались? Тому що нам лікарі передзвонили, поставили до відома, що діти готові до того, щоб їх забирати до Центру соціально-психологічної реабілітації. І в нас є виписки про те, що діти здорові. У нас є виписки із історії хвороби. Тому ці діти не потребували ізоляції у закладі, хоча заклад наш у Полонному розрахований на 20 дітей. Станом на той день, коли ми направляли, там була 21 дитина. Але в нас там є ізолятор, це кімната там, де ще є 3 ліжки, і враховуючи те, що там є їхній рідний братик, ми вирішили, що ці діти будуть направлення, де є обласна служба у справах дітей, ми вирішили, що там будуть ці діти, оскільки там є їх брат. І вони цю добу проживали там, в тій кімнаті, яка називається ізолятор. Вони були ізольовані від всіх, однак в нас є документ про те, що вони здорові. І коли вже був обід, діти спочатку пообідали, потім прийшли решта дітей, поспілкуватись, подивитись, хто прийшов. Ну, новенькі, оскільки там діти від 4 до 17 років, ну це, будемо говорити, велика багатодітна родина, вони всі дружать, всі спілкуються, діти були здорові. Чому? Ну, вчителі, персонал же ж також спілкувався. Звичайно, директор, ті працівники, обслуговуючий персонал, і кухарі, і помічники-вихователі, черговий з режиму, методист, лікар, медсестра, ну всі ті, хто приймають участь у тому, коли дитина приймається до закладу. Станом на сьогодні вони всі ті, які безпосередньо контактували, вони живуть в центрі. Чекаємо. Вони ізольовані цілим закладом? Цілим закладом, так. Дівчинку забрали в суботу у Хмельницьку інфекційну лікарню, а решта дітей, 22 дітей, плюс 8 чоловік персоналу, живуть там. Поставили їм дивани, поставили постіль, ну і проживають там. Чому там? Тому що відповідно до алгоритму дій. І наступне чекаємо, коли будуть брати у працівників і всіх решта дітей аналізи. Ми ще про це поговоримо, про аналізи. Я ще хочу уточнити, тому що коли
виявили цю маму із доньками, так речниця головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега казала, що та жінка, ну, яка так. жила в очереті там на Прибузькій, вона не мала при собі документів і так. фактично тільки з її слів встановлювали. Це вони встановлювали з її слів, враховуючи то, що ми цю родину знаємо вже протягом 2 років, оскільки 2019, половина 18-19 року цей хлопчик старший уже був у нашому центрі. І ми маємо копії всіх документів, оскільки у 19-му році, відповідно до документів, які нам прислала Закарпатська служба у справах дітей, Берегівський район, там були абсолютно нормальні умови, і ми цього хлопчика повертали цій мамі. А для того, щоб повернути цього хлопчика мамі, нам необхідно був пакет документів про те, хто в неї ще є і які там в неї умови. Тобто копії всіх документів у нас є, і копії свідоцтва про народження, і цих 2 дітей, і цього хлопчика. У нас навіть є копія паспорта мами. Це із Закарпатської служби за 19-й рік. Тому що вона забирала цього хлопчика, все там було гаразд, ну вона знову повернулася, оскільки в неї такий спосіб життя. А давно повернулася? Ну, орієнтовно ми знаємо, що вона повернулася, це із того, що нам розказав хлопчик, вона повернулася наприкінці минулого року. Це був після Святого Миколая. Він сказав, що ми після Святого Миколая приїхали в Старокостянтинів. Там, а де вони жили цей час? В Старокостянтинові? Десь в будинку? Чи так? Ну, вони розказують, що вони жили у батька, який помер. Цих 2 дівчаток. Він був, не був ромської національності, він був, очевидно, мешканцем Старокостянтинова. Вони жили там. Але загалом, наскільки ми розуміємо, вони там проживали на тому сміттєзвалищі, яке є в Старокостянтинові. Зрозуміло. А відколи вже там, от в очереті, тут в центрі? Скільки часу вони там? Ну, вони розказують, що місяць, але, ну, якщо вам відомо, да, значить, в нас же теж в свій час перебували ромська національність на нашому сміттєзвалищі. Однак, вже 2 неділі тому назад, ми прийняли рішення на обласній комісії про те, щоб все-таки з метою запобігання того спалаху і вогнища саме на сміттєзвалищі, там, де в нас були мами з дітьми, 117 осіб, їх було забезпечено транспортом, і вони виїхали, з них 51 дитина, вони виїхали до себе в Берегово. Ця мама з цими дітьми також мала би виїхати. Вона просто втекла, оскільки в неї тут був якийсь мужчина, з яким вона жила. Ага, зрозуміла. Дякую. Ви передали моє питання. Так, дякую вам за це роз'яснення. А сьогодні заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш сьогодні на брифінгу повідомив, що вже визначено коло контактних осіб у Полонському закладі, про який ми вже згадували. Послухаємо і продовжимо. Коло контактних осіб зараз в Полонному – це 33 особи, тобто це потенційні контактні. Знову ж таки скажу, що дитина перебувала на ізоляції, тому ми не можемо сказати, що весь заклад, але для перестраховки ми сьогодні весь заклад вважаємо контактними особами і відпрацьовуємо весь заклад, щоб не допустити поширення захворюваності в цьому закладі. По місту Хмельницькому поки що офіційних контактних осіб не встановлено, тому що це медичні працівники, які з дотриманням всіх вимог фактично відбирали біоматеріали. Тому ми їх не вважаємо контактними особами, вони виконували свій професійний обов'язок. Вже після брифінгу телефоном пан Примуш додав, що забір аналізів мають зробити сьогодні до кінця робочого дня. Чи вам відомо, чи вже робили? Наскільки мені відомо, станом на 17-ту годину у Полонному ще не робили. Однак я собі дозволю сказати, що крім цих, які є у Полонному, це працівники і діти, ще є працівники ювенальної превенції, ті, які забирали їх звідти з того намету, ті, які возили їх у Хмельницьку міську лікарню, а також ті, які везли, ті, які були за рулем, і ті, які супроводжували і дітей. І всі вони на самоізоляції зараз? Я впевнена в тому, що вони на самоізоляції. А от поліцейські Хмельницького міського відділу поліції встановили місце перебування вагітної, тому що ми упустили цей момент, а насправді ж, да, дітей забрали, а мама не знала, куди пішла. Мама залишила дітей, коли положили дітей, поклали дітей в лікарню, мама залишила. Разом з тим нам відомо про те, що мама є, мама
Станом на сьогодні, от буквально знову ж таки на 17 годину, мама знаходиться в одній з палат Хмельницької міської інфекційної лікарні. В неї також забрали біоматеріал на аналіз. Дівчинка, вони не лежать разом з дівчинкою. Мама в одній палаті, дівчинка в іншій палаті. А як почувається? З того, що мені відомо, це мені на ранок, на 10-ту годину, ніяких симптомів. Мене цікавила дівчинка, про маму я не можу говорити. Дівчинка себе почуває нормально, температура нормальна, все нормально. Ніяких симптомів, про які б мені сказали лікар, що є якісь такі очевидно і явні, інформації в мене такої немає. На 10-ту годину вечора все було, ранку все було гаразд. У той самий день, коли виявили цю сім'ю, у Глушківці Ярмолинецького району приїхали три ромські сім'ї, їх 19-ро і 10-ро із них діти. Як зустрічали у селі, бачила наша колега Анастасія Збродова. Фрагмент сюжету, подивимось. Приїхав з Івано-Франківська в село Глушківці Ярмолинецького району, що на Хмельниччині, Петро Рошташ. Чоловіку 27 років, з дружиною в них 7 доньок. Розповідає, в Глушківцях придбав будинок та наразі оформляє на нього документи. Поки будуть родиною жити в двоюрідного брата. Думав, краще вдома бути, ніж десь побути там. Ми попросили у Франківському голові там транспорт. Він дав нам транспорт, ми приїхали. Я тут не прописаний, я тут хату купив. Але доки я перепишу хату, чи як там, чи зроблю документи, все є, але треба переписати. Чоловіка з родиною на Хмельниччині зустріли медики та правоохоронці. Петро каже, з розумінням до цього ставиться. Зараз таке обстоятельство, якби люди всі бояться. Я розумію, це ж не ігрушка, це ж життя. Да, і у нас би була така поведінка, якби примерно когось щось привезли, там ми не знаємо, звідки вони і що вони там перебралися. Петро додає, з Франківська на Хмельниччину приїхали його теща, брати, сестри та їхні діти. Його брат, 20-річний Микола Рошташ, каже, сім'я родом Закарпаття, Франківську займалися торгівлею. Через карантин заробітків не стало, додає, придбали хату на Хмельниччині до карантину, бо влаштувала ціна. Тут ми дали 2000 доларів за хату, а там 10-15. За такий будинок. Про зустріч у селі каже так. Нормально, але трошки людно, треба такий кіпіш піднімати. Зато, слава Богу, всі ми здорові, нічого нам немає. Провірились три рази, там Франківську провірялись, тут ще провірили тільки що. То добре, що хоча б додому привезли. Усіх 19 ромів оглянула сімейна лікарка Солобковецької амбулаторії Стефанія Козир. По температурному скринінгу температури в приїжджих нема. Скарг з боку по здоров'ю, з боку батьків і дітей нема. Виконуючи обов'язки старости села Глушківці, Микола Гранчак зустрів нових жителів села особисто. Народ дуже стурбований, дуже переживає. І це ще не кінець вам. Це не кінець. Люди ще всі просто не знають. Вони зроблять пост, що вони нікуди не будуть ходити. Вони їх зроблять такий карантин, який положено, розумієте? А не буду швиндятися, лазити по селі, по погрібах, курі красти в людей, замки зривати. Вони ж робити не хочуть. От хочеться почати з останнього, бо от виконуючи обов'язки старости, якщо він передає настрій і емоції селян, от скажіть, чи не занадто упереджене це ставлення? На чому ґрунтуються такі твердження? Ви знаєте, я, звичайно, не смію давати оцінку представнику влади. Я єдине, що скажу, що я тішуся цими хлопцями, оскільки ці хлопці – колишні вихованці нашого обласного притулку, який працював давно-давним, який розпочав свою діяльність давно-давним. І я тішуся з того, що вони повиростали з нашою, в тому числі, допомогою гарними хлопцями і гарними сім'янинами. І в них багатодітні родини. І ви бачите, що вони кажуть, вибачте, мудріше, аніж представники сільської влади. Тут ще такий момент. В селах часто нарікають на те, що населення стає менше, дітей менше, а тут 19 чоловік приїхали, ще багато. Ви розумієте, більше того, там же ж мама їхня живе. Вони, це ромська національність, і вони дуже дружні люди. І зрештою, хлопці приїхали до своєї мами. Ну і коли, якщо ми пам'ятаємо, що було в Полтавській області, коли приїжджали перші автобуси, оце така сама ситуація. Я вважаю, що це не мудро, я вважаю, що це не по-людськи. І зрештою, всі ходимо під Богом. І
ми повинні допомагати один одному. І, можливо, в багатьох випадках і вчитися от того, знаєте, такого єднання і тої тримання купи саме в ромської національності. І, знаєте, ми зараз живемо в період карантину, тому усе ж питання звернула увагу на те, що, ну, з Франківщини приїхали, так, сім'я, а там майже у п'ятеро більше випадків коронавірусу, ніж у нас. Вимірювали температуру, скринінг робили, так, і все. А може бути безсимптомний перебіг, от ви сказали, як в тої дівчинки, в якої виявили. Розумієте, чи додаткові заходи планують? Я впевнена в тому, що вони, що в них взяті біоматеріал ще у Івано-Франківській області. Оскільки, коли нам стало відомо, мені стало відомо, що їде родина, я поспілкувалася із своїм колегою з Івано-Франківської області і розпиталася його, де вони, звідки вони, що вони. Мені все розказали, в тому числі сказали, що їх там, у тому населеному пункті, де вони жили, що у них мали брати аналіз на саме на цю хворобу. Ну, тут хлопці казали, що брали у них Франківську. Так, який результат, ну, вибачте, я не медик, але я знаю, мені мій колега з Івано-Франківська сказав, що так, у них мали брати, ну, і зрозуміло, що взяли. Тому що, по-іначому, їм би не дали транспорту, їх також їм давав транспорт міська влада. Я думаю, що там все нормально, і принаймні, що медики свою справу зробили. І ще в додаток до того, я знаю, що в Ярмолинецькому районі на завтра призначений зустріч. Туди поїдуть працівники служби у справах дітей, центру соціальних служб, працівники освіти і ювенальна превенція. З тим, щоб, можливо, розпитатись, можливо, необхідно якісь документи, можливо, необхідно якісь оформити, чи субсидії, чи допомоги. Тобто завтра о 12 годині туди буде візит соціальних працівників Ярмолинецького району. І будемо знати все достеменніше. Ну, можливо, хоча б у загальному уявляєте, якого віку ці діти, що з освітою? Наскільки ми знаємо, що там діти є шкільного віку, однак в школу ходило тільки двоє. Решта всі, їх четверо шкільного віку, решта всі ще маленькі, двоє ходило в школу, двоє не ходило в школу. Як загалом із освітою дітей ромської національності от в області? В області, якщо роми наші осядлі, такі, як в Глушківцях, такі, як є в Чорному острові, є в нас в місті Хмельницькому, є в Шепетівці, наші осядлі роми всі відвідують школу. Ті роми, які приїжджають на сміттєзвалище, ті, які приїжджають на цвинтарі, коли там ходять люди до, ну, на поминальні дні, да. За тих я відповісти не можу. Наші, ті, які осідли, відвідують школу всі. Ви згадали про Шепетівку, ми якраз спілкувалися, розкажу про громадську організацію «Центр натхнення», опікується 83 ромськими родинами у Шепетівському районі. В одній з таких родин, родині Михайленків у селі Клементовичі, нині проживає засновниця цієї організації Ніна Огнівчук, і вони записали нам із дітками таку маленьку відеопрезентацію, подивімось. Я з радістю познайомлю вас із моїми друзями із ромської національності, з якими ми разом проживаємо в одному сільському будинку, де ми маємо наше господарство, а також клаптик городу, де ми вчимося разом працювати, дружньо садити. Ось і сподіваємося на те, що зберемо дружній врожай. Один із викликів сьогодення – це є онлайн-навчання. Особливо для ромських сімей, які одиниці з них мають доступ до інтернету або смартфони, це є великою проблемою сьогодні. Тому наша робота спрямована на те, щоб допомогти діткам закінчити навчання, а також побачити їхні таланти і допомогти їм розвивати свої таланти, щоб бути успішними у майбутньому. Про свої таланти або вподобання вони розповідають самостійно. Я люблю ходити на гуртах кулінарії і мрію стати кондитером. Я люблю співати на хор Бахтала Рома. Ми їдемо в різні поїздки. Я граю на фортепіано. Я люблю ходити в центр натхнення, тому що там про Слово Боже. І там у мене багато друзів, там різні ігри, конкурси і все. Знову ж, в доповнення цих діточок, про цих діточок я мушу, ну,
тішитися тим, що у нас ми єдина область в Україні, яка має будинок сімейного типу, який створили роми, і там ромські діти. І в нас є одна прийомна сім'я, яка виховує двох прийомних дітей також ромської національності. В Закарпатті, там, де багато ромів, там такого немає. В нас є, ми тим гордимося. І наші ходять в школу, всі відвідують всі заходи, і батьки прийомні роми. Спасибі їм. А цікаво, чи є ще такі громадські організації, і чи співпрацює служба у справах дітей? Служба у справах дітей найбільше, ну, в кожному районі є своя громадська організація, хто з ким співпрацює. Обласна служба у справах дітей, найбільше ми співпрацюємо із Карітасом. Далі ми співпрацюємо, є така протестантських церков, є громадська організація «Рука допомоги». Це ті, з якими співпрацюємо ми. По районах, по містах є громадські організації, які допомагають. Є. Ви розумієте, в більшості своїй нам необхідна допомога не нам, а нашим сім'ям. Це ті, які опинилися в складних життєвих обставинах. Особливо там, де батьки нездорові, або там, де батьки дуже хворі, або там, де батьки, один з батьків нас здійснює насилля, або зловживають алкоголем. Оскільки оті такі сім'ї самі жахливі, будемо так говорити, з них все робимо для того, щоб там дітей не було, щоб все-таки дітей вилучити з небезпеки, і справи подаємо до суду на позбавлення або на відібрання. А от такі багатодітні і оті, які не завжди здорові батьки, ті потребують саме матеріальної допомоги одягом, речами, канцеляркою, ну, і продуктами харчування. Але от у нас якраз в зв'язку з карантином багато дітей повернулося зі шкіл-інтернатів, і не дуже багато батьків цих дітей, що до них повернулися, їхні діти, хочуть цієї допомоги. Вони вважають, що ту соціальну допомогу, яку вони отримують, як багатодітні, як малозабезпечені, там, чи по інвалідності, цієї суми достатньо. Ну, от, звичайно, є така категорія, які звикли завжди, щоб їм держава повинна. І ми часом слухаємо різні інтерв'ю, і от питаються, а що мені держава дала? Держава не зобов'язана вам давати, ви взяли на себе обов'язок народити і виховувати дітей, і ви маєте це за честь і за своє щастя. І держава не має права вмішуватися у ваше щастя. Ну, то от кажу, тому багатодітні і малозабезпечені, ті потребують продукти харчування, одяг. А загалом більше вони, знаєте, проводять таку просвітницьку роботу, в тому самому Карітасі. В них є структура, яка надає допомогу, але є структура, яка навчає, яка допомагає, відповідального батьківства і різні гуртки. Ну, ми дякуємо нашим громадським організаціям, які безкоштовно громадська організація робить і спортивні гуртки, і культурно-просвітницькі, і туристичні. За це їм велика подяка. От пригадалось, що не бачила інформацію станом на сьогодні від штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В області у 26 дітей підтверджено коронавірус. Чи є серед цих випадків ще такі, які теж ні, на які ви звертали увагу, як служба у справах? Всі діти сімейні, всі діти сімейні, жодна з цих родин не є в складних життєвих обставин, і жодна з цих родин, оскільки всі ті, хто повернулися з шкіл-інтернатів, ми їх або в онлайні, якщо є, або якщо там трошки гірше, ми туди виїжджаємо, жоден випадок стосовно наших сімей безпосередньо, ті, які потребують саме нашої уваги і допомоги, немає. Всі діти сімейні з благополучних родин. І завершуємо тим, фактично, з чого починали. От така ситуація із мамою, яку от виявили, так, в наметі з дітками. Наскільки часто в області трапляються такі ситуації? І як взагалі, якщо є такі родини, у яких, ну, такий мандрівний спосіб життя, наскільки легко вони інтегруються в ті громади, куди вони потрапляють? Ви розумієте, все залежить від мами, від її стану і від того, що вона хоче в подальшому. До прикладу, ця мама, якщо вона народить, дасть Бог, вона благополучно народить, якщо в неї будуть документи, і вона нам дасть підтвердження, або нам Берегово, оскільки вона все-таки берегівська, ми маємо всі претензії до Берегова, нам дадуть підтвердження, що можна віддавати дитину, бо вона буде там жити, і нам дадуть акт обстеження, така мама забере цю дитину і поїде до себе в Берегово. В разі, якщо не буде маминих документів і не буде підтвердження, ця дитина піти в дитячий будинок. Зрозуміло. Да. І як часто подібні ситуації трапляються? Ну, найбільше таких ситуацій за останні 2,5 за 3 роки – це саме громадянки ромської національності. Ну, але залишають дуже мало. Все-таки роми роблять це для того, щоб привезти ті документи, щоб зареєструвати дитину і щоб їм віддати
ну, за рік, ну, якщо 8 дітей залишено, я вважаю, що це, ну, це погано, але це дуже гарний показник в порівнянні з тим, як залишали по 50, по 45. Я вам дякую, пані Ніна, я вам дякую завітали. За запрошення. Всім дякую, хто дивився і буде слухати нашу радіоверсію «Теми дня». Ми сьогодні спілкувалися про те, як ромські діти почуваються і проживають під час карантину. Усім гарного вечора. Бережіть своє здоров'я і своїх рідних. Нехай щастить.